Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Мозаїка дня», я Аня Терзівець, а за вікном літо, найкраща пора для відпочинку. Ми теж сьогодні будемо відпочивати, але будемо це робити з користю. Сьогодні ми згадаємо про наших гостей та про їх справи, подивимося найкращі сюжети. Будемо відпочивати, згадувати та готуватися до нових перемог. Що ж, поїхали просто зараз. Восьмого січня світ зустрів Новий рік за східним календарем. І в Одесі це свято відзначили яскраво і незабутньо. Представники Одеської обласної корейської організації запросили гостей і як в одній великій родині зустріли Новий рік, бажаючи один одному всього найкращого. Новый год. У нас корейская традиция очень большой праздник. Зато гуляют, поют и молодые, и все старые уважают очень. Приходят, приветствуют своим старым бабушкам, прабабушкам. Очень радостно. Гуляют. Все. Теперь за это, за Новый год я вам песню спою. Запрошені гості не приховували своєї радості і бажання дізнатися більше про прекрасний корейський народ.
Корейское национальное культурное общество – это сегодня неотъемлемая часть Одессы. Да? И я говорю не только даже о тех вкусностях, которые у нас сегодня продаются на базаре, но и о тех людях, которые сегодня готовы не только брать из этого общества, но и по-настоящему ему дарить. Вот поэтому мы общаемся, и уже учитывая то, что интеллектуальный форум как раз был, снимал проект «Мы единый народ», и мы не понаслышке знаем о вкладе каждого народа в развитие и становление Одессы и Одесской области, нам, безусловно, уже интересно не просто так, знаете, а интересно предметно узнать, чем же живут сейчас люди, которые принимали участие в становлении нашей Одессы. Найважливіша традиція кожної корейської родини – це повага до старших. Коли молоді люди зустрічаються з людьми похилого віку, вони зобов'язані вклонитися, висловлюючи повагу і подяку. Голова Одеської обласної корейської організації Роберт Ан був радий зустріти гостей і поділитися успіхами громади. Ми стараємося зустріти Новий рік в обществі. Я молодой, как говорится, председатель, всего лишь третий год. И вот сейчас собираю все общество. И в будущем, конечно, планирую собирать каждый год. Мы в прошлом году провели 9 мероприятий. Плюс День детей был, плюс Хангыль был. Хангыль – это правописание, изучение корейского языка. И самое большое мероприятие провели – это фестиваль корейской культуры в Одессе. 21-й фестиваль был проведен, а 20-й был проведен именно в Одессе. На киностудии имени Довженко, в арт-студии Веры Холодной. На початку святкування всіх присутніх в залі благословив пастор Джонг Стефані і нагадав усім про необхідність частіше звертатися до Бога. Новорічні зустрічі корейців ніколи не обходяться без багатого застілля з неповторними, щойно приготованими смачними стравами корейської кухні, а також без теплих слів почесних гостей. Начальник відділу управління культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної держадміністрації Ярослава Резнікова відзначила активну діяльність корейців в Одесі і побажала їм здоров'я і благополуччя. Представник інтелектуального форуму України Лариса Козловська також привітала всіх присутніх в залі і не приховувала свого захоплення від атмосфери, яка панувала на святі. А на святі звучали корейські пісні, було багато танців, гумору і веселощів. За святковим столом піднімали келихи за мир і благополуччя і будували нові плани. Свято пройшло в затишному кафе «Барбекю», чим власником є Олександр Сін. Він розповів нам історію своєї сім'ї і з гордістю підкреслив, що корейці – працелюбний та щирий народ. История моей семьи, она такая же, как и большинства корейцев. Мои дедушка и бабушка в момент японской оккупации Кореи бежали за ее пределы, оказались на Дальнем Востоке. Там родились мои родители, а после принудительного переселения в 30-х годах они оказались в Средней Азии, где они познакомились, поженились. И мой папа приехал строить Каховскую ГЭС и канал на Крым, который уже есть и сегодня работает. Работает и питает Крым. И вот так оказался. И здесь родилась наша средняя сестра в Запорожье, и я в Орджоникидзе. Вот как бы я всю жизнь живу на Украине, а сейчас вот оказался в Одессе. Щасливими на святі були всі, особливо юні кореянки. І радістю своєю вони поділилися із нами. Дорогі друзі, поздравляю вас с Новым годом! Желаю вам счастья, здоровья и очень много денег в этом году. И чтобы всегда были здоровы и никогда в жизни не болели. Сьогодні в Одесі та області проживають близько 3000 корейців. Усі вони вдячні Україні та Одесі за гостинність і прикрашають її багатонаціональну палітру і значними досягненнями і яскравими традиціями.
Близько 3 місяців тривала акція «Збери подарунок сироті», організована благодійним фондом «Добрий самарянин». І ось результат. Понад 900 дітей з різних притулків Одеської області з'їхалися на свято до Одеси для того, щоб отримати іменний подарунок. Діти приїхали з всієї, можна сказати, області, порядка 20 інтернатів і приютів. Задействовать столько людей – это процесс не одного дня, это доверие. Нужно было годами, у нас в этом году мы будем четверть века нашего фонда отмечать. Мы начинали, никто не знал и, можно сказать, почти никто не доверял. Но со временем мы помогали и пожилым людям, мы помогали в АТО. У нас грузовые какие-то, можно сказать, караваны отправляли свои. Мы очень много помогали переселенцам одевать, кормить. И они до сих пор у нас живут на нашей базе, в Маяках. Мы только за период, за один год мы потратили около 7 миллионов гривен на содержание, на обустройство переселенцев. И наша особенность, что мы отчитываемся. Тот, кто дает нам деньги, мы отчитываемся, даем полный отчет. У великій залі Одеської народної церкви дітям спочатку показали невеличку виставу. Если друг не смеется, ты включи ему сон. Після веселого дійства дітей пригостили смачним обідом, а потім вже кожна дитина отримала подарунок, який замовляла. У цей момент величезна зала наповнилася світлими, щирими емоціями. Діти раділи подарункам і дякували організаторам цього свята. Все отлично, я дуже благодарна організаторам. Діти всі безумно щасливі, тому що подарки, новогодні праздники, це ж так весело. Познакомилась з дітьми з Одеси, з Котовська, дуже такі комунікабельні, можна сказати. Мені подобається, хорошо здесь, їм общение і атмосфера дуже подобається. І представлення було теж дуже хороше. Спасибо артистам. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба – это не работа, дружба – это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Раділи цьому не тільки діти, а й дорослі. Діти отримали море удовольствия, позитив, положительные эмоции. Кроме развлекательной программы, конечно, дети чему-то еще и научились, потому что программа внесла себе и поучительный смысл. И как же сказки, добро всегда побеждает зло. Скажите, как часто люди помогают вот вашим детям? Да. К счастью, находятся в наше нелегкое время люди, которые помогают. Значит, приглашают нас на праздники, приглашают нас на какие-то концертные программы, а также люди нам предоставляют транспорт. Безумно все понравилось, дети в восторге, взрослые тоже в восторге. Я смотрела и восхищалась, я не могла оторваться от сцены. Дети хлопали, им было весело и нам тоже, взрослым. Спасибо. Как часто вот вашим воспитанницам, воспитанникам помогают люди?
Очень много людей помогают, спасибо большое. Безумно много помощи, как и одежды, так и еды, фруктов. Наши детки как бы кушают и фруктики, и сладости, и даже бывают игрушки привозят. Много людей, очень много людей помогают нам. В організації заходу брала участь велика кількість волонтерів та міських і обласних жителів. Сьогодні ми можемо сказати, що в цій акції задіяні багато одесити. Діти, школи, волонтери, якісь волонтерські організації, бізнес-центри. Ми відкрили, що одесити, в принципі, дуже добрі люди. І одесити на багато добре діло способні. От для мене це відкриття. Что действительно не просто торговцы какие-то, такие люди, которые выгоду ищут. Нет, а действительно очень открытые, добрые, мягкосердечные люди. Я очень рад это сказать. І дійсно, багато людей відгукнулися на благородний заклик і зробили все, щоб всі діти повернулися в свої притулки і інтернати з подарунками і розумінням того, що світ не без добрих людей. А світ дійсно добрий, бо його таким робимо ми – наші добрі справи, слова та думки. Восьмого квітня в Одесі відкрилася незвичайна виставка диптихів під назвою «Х-діалоги», чим ініціатором стало Всеукраїнське творче об'єднання «Клуб фотографії». Дана організація об'єднує самих різних фотохудожників і з їх допомогою змінює фотографію, яка не тільки радує око глядачів, але й змушує їх думати і аналізувати. Мы впервые с фотографиями в Одессе с нашими. Выставка диптихов – это очень интересная выставка. В каком плане? Я процитирую одного из киевских фотографов, который увидел наши фотографии, вот эти диптихи. Прозвучало примерно так. Я не могу понять, вот, что это такое. Ну вот, вот, вот. Давайте посмотрим сюда. Вот. Два дерева и снизу забор, да, ну и что, ну вот объединили. Ему начали объяснять, что вот здесь есть переклички гармонические такие. Он стоял, постоял, послушал и выдал золотую фразу, которую я вот хотел бы вынести вообще в заголовок этой выставки. Так это же, говорит, думать надо. Понимаете? То есть это фотографии, которые нельзя пробежать вот так, как просто пейзажик, ой, какой пейзажик, и убежал, да. А здесь практически над каждой надо постоять, подумать. Велика частина фотографій – це роботи київських авторів, але є серед них і диптихи одеського фотохудожника Сергія Жукова, який останнім часом успішно працює в цьому жанрі. Когда две фотографии соединяются вместе, это один плюс один становится не две фотографии, а это уже больше, чем две, просто арифметическая сумма. То есть фотографии вместе должны как-то соединиться, образовать какие-то связи, логические или визуальные, или метафизические, различные связи. И должно что-то родиться больше от этого, чем просто сумма двух слагаемых. Понимаете? Ну вот, наверное, в этом идея. Соединить фотографии по какому-то принципу, который автор задумал и реализовал, и считает, что вот эта пара, она выражает идеи лучше, чем каждая фотография отдельно. Диптих – це не новий стиль фотомистецтва, але сьогодні він стає все більш популярним. І не дивлячись на те, що роботи клубу фотографій в Одесі виставляються вперше, автори сподіваються на те, що її складова викличе великий інтерес у одеситів. Звісно, експозиція – це складна і необична, і для Одеси вона, скажімо так, в тому числі необична. Но я надеюсь, что и фотографы, которые живут в Одессе, и просто обычные наши горожане поймут и придут, посмотрят и задумаются. Может быть, это будет какая-то ступенька в их понимании фотографии, они как-то расширят свой кругозор. Виставка запрошує відвідувачів до Всеукраїнського центру болгарської культури, де триватиме до 23 квітня.
Минулої суботи в Одесі було холодно та похмуро, і тільки в приміщенні торговельного центру Середньофонтанський було сонячно і дуже весело. 101 яйце, розписане 101 українським художником, випромінювали чарівне сяйво. Ця експозиція прикрашала територію торговельного центру та вселяла радість і надихала на добрі справи. Проєкт «101 художник» приїхав до нас з Києва і став родзинкою фестивалю «Від Мама Фест», який протягом дня дарував юним мешканцям Одеси та їхнім батькам справжнє свято. Чого тут тільки не було. Концертна програма, ігри, турніри з шахів та го. Ми граємо в ігру го. Да? І що там успіхи, хто виігрує? Ну, поки що так на глаз не можемо приділити. Да, Петя? Взагалі ти виграєш. Ви професіонали, вам подобається ця гра? Ні, ми не професіонали, але ми чемпіони Одеської області. Вот так. Скажіть, а ж вам подобається цей сьогоднішній праздник? Ну, так. Да. Я вже багато разів на турнірах участвувала, я з 4 років граю. У цей день кожна дитина могла взяти участь у різноманітних майстер-класах і зробити щось своїми руками. Навіть наймолодшим учасникам вдалося створити непрості іграшки. Я сьогодні зробила пускане яєчко. Сьогодні всі в праздничному настроєнні, дуже багато веселих дітей. Мені дуже все подобається, спасибо большое організаторам. Найбільша кількість дітей взяли участь у майстер-класі з розписування великодніх яєць. Кожна дитина ставилася до цього дуже серйозно і намагалася створити своє найкрасивіше пасхальне яйце. Тут дуже цікаво, можна багато цікавих речей зробити, розкрашувати яйця, робити свічки, мило, дуже цікаво. Покажи, що ти сьогодні зробила. Я вот ще не закінчила, звісно, але вот починаю так. Який рисунок буде на твоєму місці? Здесь буде звезда така красна, дуже красива. Тобі подобається тут? Да. Що тут відбувається сьогодні? Ну, велике відкриття. Задоволеними були не тільки діти, а й батьки. Вони раділи разом з ними і дякували організаторам. Хто я? Тато, да? Да. Я їх, вони кажуть, хочемо на фестиваль, ну і тата піднімається замість того, щоб поспати в суботу. Бере своїх дівуляк і сюди, тому що вони тут себе знаходять. Вони знаходять себе, їм тут дуже весело, цікаво, там все захоплює, різні всякі, багато яскравих образів, там смачних образів. Ну і взагалі, ну тобто, очевидно, це найбільш адекватний, здоровий спосіб відпочинку на уікенд для нас, тот, що у нас існує. Ти котяра? Сюш, ти кіт? Ану, м'яу. Діти – це квіти життя. Про них треба постійно дбати, залучати до творчих заходів та частіше разом з ними брати участь у фестивалях «Від Мама Фест». Дев'ятого квітня в приміщенні Одеської обласної бібліотеки Грушевського відбувся грузинсько-український патріотичний захід до Дня національної єдності, громадянської злагоди і пам'яті загиблих за Грузію. В єдності – сила. Організаторами події стали Грузинська недільна школа Анна Бана та Грузинський культурно-просвітницький центр «Івєрія». 9 квітня 1989 року в Тбілісі силами радянської армії було жорстоко придушено мирну багатоденну демонстрацію, що проходила перед будинком уряду під антикремлівськими гаслами. Під колесами танків і від ударів саперними лопатками загинуло 21 особа. Про цей страшний день говорили на зустрічі ті, хто стали свідками історичної події. Серед них Акакій Якобішвілі, голова грузинського культурно-просвітницького товариства «Сакартвелла», і ті, хто сьогодні пам'ятає про це, щоб не повторити подібне, пам'ятають, щоб пишатися героями. В ночь с 8 на 9 апреля на митинг собралось около 10 тысяч человек. Но в 4 утра 9 апреля начался разгон митинга.
Люди начали покидать площадь, но, к сожалению, практически все выходы были перекрыты. Но знаете, уже на следующий день, после самой страшной ночи, одной из страшнейших ночей в истории Грузии, люди решили объявить забастовку. Весь Тбилиси, вся Грузия, они начали массовое возложение цветов на место гибели наших демонстрантов. Несмотря на это, никто не смог сломить дух, никто не смог сломить патриотический дух Грузии. Наоборот, в людях зажгли огонь. Огонь единства, огонь свободы. Мое поколение, мы никогда не сможем познать всю ту боль, которую перенес грузинский народ. Но тем не менее, мы можем почувствовать великую любовь, великое благородство и отвагу, которая посвящена нашей родине и нашей стране. На зустрічі звучали пісні на грузинській мові, вірші грузинських авторів і українські пісні. Учасники недільної школи Іоанна Бана з трепетом виконували гімн України. В рамках зустрічі відбулося пряме включення з Тбілісі, що дозволило учасникам зустрічі поспілкуватися з сином першого президента Грузії – Цотне Гамсахурдія. Пам'ятна зустріч завершилася виконанням грузинської пісні і розумінням того, що тільки разом ми – сила, і тільки так ми можемо забезпечити мир своїй країні і подарувати дітям світле майбутнє. Практично кожен, хто проходить по одному з дворів на вулиці Паустовського, мимоволі зупиняється, щоб, спрямувавши погляд у далечінь, спостерігати за польотом голубів. По кілька разів на день до голубів поспішає і Анастасія. Поспішає спочатку до діда Павла, а потім вони разом ідуть до голубів. Павла і його літаючих вихованців знають по всій окрузі. А він ними живе. У нього їх 30, цих дивовижних птахів. Всі очаківські, доглянуті і, як її господар, дуже привітні. Свій голубник, побудований вже багато років тому, голуби дуже люблять, але ще більше люблять парити над прекрасним містом Одесою. А за їх польотами завжди з азартом спостерігають місцеві хлопчаки. Повертаючись зі школи, вони годинами милуються їхньою красою і радіють їм. Ми часто сюди приходимо, щоб пообщатися з голубями, це цікаво. Круто, от то по-польськи, красиво. Анастасія та Павло люблять ці моменти. Розповідають дітям про птахів і показують їм, як красиво голуби вміють літати. Пристрасть до голубів Павло зберігає ще з дитинства. І сьогодні не збирається кидати своє захоплююче хобі. І радіє, що Настя любить голубів також, як і він. Годує їх та воркує з ними. До армії держав голубів на автозборочному заводі. Пішов в армії і вже там бросив держати. Потім прийшов з армії, вже здесь почав держати. Отець держав мій всю життя. Браття держали. Тепер я держать буду. Да, Настя буде, поки замуж, бо жінки почнуться, все пропадет.
Ні, да, нікуди не посмотрим. Отже, якщо ви раптом засумували, приходьте в кінець вулиці Паустовського, запитайте, де знаходиться голубник, і насолоджуйтесь різнокольоровими голубами. Вони прекрасні, здатні кожному подарувати найпозитивніші емоції. Дві одеські театральні студії «Арлекін» і «Скерцино», які багато років працюють під керівництвом Олени Тананайко, не так давно відсвяткували потрійний ювілей. 30 років діяльності Олени Олександрівни, 20 років театру «Арлекін» і 5 років театральній студії «Скерцино». В нашем театре занимается очень много деток, потому что у нас отбора нет, занимаются все, кто хочет. Остаются, конечно, самые целеустремленные, самые упорные, работоспособные. В этом году у нас выпускники. Очень жалко расставаться с детками, которые занимались по 9 лет. Они сдают выпускной экзамен, получают дипломы, и мы их выпускаем в большую жизнь. Но зато на смену им приходят малыши с 5 лет и до 18. Двери нашего театра открыты для всех. Проте Олена Олександрівна хвилюється даремно. Сергій, наприклад, з театру обіцяв не йти. І був дуже щирим у своїй віддячності улюбленому педагогу. Елене Олександрівні просто нету равних в мірі, як педагогів, як людей, як просто людей, які можуть зрозуміти, простити, щось об'яснити. Елена Олександрівна дуже чутко розуміє, що потрібно кожному актеру, кожному воспитаннику театру, воспитателем которого вона є. Я за це її дуже-дуже уважаю, всім серцем її люблю, і навіть несмотря на те, що в цьому році я выпускаюсь из театральной студии, я очень надеюсь, я знаю, что так и будет, я буду продолжать играть в этом театре и продолжать сотрудничать. Дякували цього вечора Олені Олександрівні не тільки діти. Представник інтелектуального форуму України Лариса Козловська вручила грамоту і вказала на істину, на якій ґрунтується діяльність Олени Тананайко. Мені не нравится выражение, когда говорят: нужно раскрыть душу детям. Да, дети уже рождаются с раскрытой душой для того, чтобы воспринимать все то, что мы им даем. Другое дело, чем эту душу наполнить и кому доверить этого ребенка, чтобы наполнилась эта душа, для того, чтобы она не закрылась, а потом кто-то ее не открывал. Вы понимаете? И вы попали в правильные руки. Театр – справа непроста, але, як ми з'ясували, наші діти і не шукають легких шляхів. Чим складніша роль, тим вона цікавіша молодим акторам. Такою стала роль Баби Яги. С'єш мілок осінової кори, там збадришся до пори. Мне предложили, но сначала многие девочки боролись за эту роль, и у нас был как бы отбор, каждый играл какую-то сценку, и в общем выбрали меня. Я очень хотела и вот получила эту роль. Спілкуючись з учасниками театру, ми переконалися, що театр не тільки цікаве, але й дуже корисне заняття для кожної дитини. Театральное вообще нужно для того, чтобы как-то раскрыться, ну, раскрепоститься, потому что многие люди зажаты в себе, боятся сцены и выступать. И театральное может помочь даже в будущем любому человеку. Ювілейний театральний вечір вдався на славу. Діти показали високий клас акторської майстерності, батьки і гості отримали задоволення, а Олена Олександрівна зарядилася новим творчим імпульсом заради нових і великих перемог. Хоча з такою командою до них іти зовсім недовго.
in a city that never sleeps. And my dying king of the hill, top of the hill, this little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it. Людей різного віку під керівництвом Лариси Козловської, об'єднані красивою назвою «Козацьке коло», які з вдячністю прийняли підтримку просвітницького центру «Козак-центр», ось такими виступами прикрашають різноманітні заходи Одеси. У березні одеський козацький хор «Козацьке коло» визначив свою першу річницю. Свято пройшло у Всеукраїнському центрі болгарської культури, так як саме тут відбувся перший виступ хору. Саме тут ми виступили вперше на запрошення директора Всеукраїнського центру болгарської культури Дмитра Федоровича Терзі. Дорогі друзі, дійсно, я дуже люблю цей хор. З великим уваженням к Ларисі Олексіївні. Было сказано, что год назад. Это одна часть правды. А большая правда – это творческий коллектив в разных формациях уже давно у нас поет. Назывался он иначе, он рос, развивался. И я сегодня с завистью смотрю на этих прекрасных, нежных женщин, которые с такой любовью приходят сюда, репетируют, поют. Ничего, ни кола, все чистит.
відвідала велика кількість людей, які щиро полюбили творчість хору. Цікаво, що це були люди різних національностей, і в цьому висловлюється велика роль хору, яка не тільки популяризує українську культуру, але об'єднує навколо своєї діяльності представників різних національностей. Звучите, потому что должны в нашем многонациональном крае звучать разные песни. А казацкие – это в историю туда перенести, где места, где были казаки. И всем, кто пришел на этот праздник, доброго здоровья, радости от сегодняшней встречи. Не забывай, что каждого из нас увечность віднесе нестримний час. Тож кожну мить свою наповню змістом, допоки світ в очах твоїх не згас. А що буде завтра, це ніхто не знає. Лиш Бог майбутнє наше визначає. Тож хай тобі сьогодні кожна мить веселкою дитинства ніжно сяє. З праздником вас, здоров'я! Цей день керівник хору Лариса Козловська отримала багато подяк, теплих слів і подарунків. Але головною нагородою для неї і її колективу став орден княгині Ольги, який вона в цей день отримала. Свято пройшло в теплій атмосфері, на якому яскраво і з любов'ю звучало багато українських пісень, а по-іншому і бути не могло. Зі святом, козацьке коло! Лет назад большое количество немецких колонистов перемещались с земель баварских в земли бессарабские. И вот в ночь с 19 на 20 марта 1822 года около 200 немецких колонистов остановились в этом месте, возле этого колодца, для того, чтобы передохнуть и напиться воды. На утро 20 марта 1822 года началась летопись создания и развития поселка Сарата. 195 лет назад эта благодатная Бессарабская степь стала убежищем для странствующих немецких колонистов, которые по призыву императора Александра I с целью экономического освоения северо-западного побережья Черного моря прибыли в пустынные земли. 20 марта недалеко от ночного перевала они соорудили алтарь из нескольких камней и с молитвой пастора Игнаца Линдла основали поселение под названием Сарата. 20 марта, спустя почти два века, жители небольшого, но уютного поселка на юге Одесской области вспоминали своих предков. Некоторые из них начали свой день с глотка воды, испитого из исторического родника, на котором сегодня, в честь 195-летия Сараты, установлена памятная табличка. Сарата уникальна не только своими основателями, выдающимися религиозными деятелями-реформаторами Игнацем Линдлом и Кристианом Вернером,
А и их деятельностью. За неполных 2 года, которые они находились в Сарате, эти люди создали экономически развитое поселение и духовную общину, основанную на христианских принципах. За первый год существования Сараты были построены 100 домов. За 20 лет была построена кирха, работала школа, приют, промышленное и сельскохозяйственное предприятие. Об этом много и искренне говорили на митинге, посвященном 195-летию со дня основания Сараты, который прошел возле памятника пастору Линдлу. Не покладая рук, работая, начав с землянок, они в кратчайший срок дали старт, мощный старт нашему поселку. Поэтому мы должны быть достойны основателей поселка Сарата. Не терять веру, трудиться и сделать наш поселок и нашу страну такой, какой мы хотим ее видеть. Мы должны помнить всегда, я обращаюсь к школьникам, к молодому поколению. Люди ехали, творили будущее. Они сделали столько прекрасного в нашем населенном пункте. Это были истинные патриоты Сараты. Чем больше изучаешь историю Сараты, тем больше хочется говорить слово «уникальный». Уникальность во всем. Наш поселок уникален уже тем, что, наверное, мало найдется подобных населенных пунктов, дата рождения которых так известна. У нас известна до минуты. Буквально известна каждый день последней недели заселения. И расписаны эти 2 дня, 19 и 20 марта. Очень много написано об этом в литературе. Память обладает великой силой. Она делает нас более ответственными и вселяет в нас надежду. Цветы в этот день также были возложены возле мемориальной доски погибшего в зоне АТО Дмитрия Сырбу, к подножию мемориала погибшим в годы Второй мировой войны и к памятнику основателям Сараты на лютеранском кладбище. Здесь писатель и исследователь родного края Петр Узунов с большим сожалением рассказал, как после депортации немцев в 1940 году было бесследно разрушено кладбище с могилами первых немецких переселенцев. Сегодня здесь установлен общий памятник всем основателям, что дает возможность молодому поколению Сараты приходить сюда со своими дедушками и слушать об уникальной истории их поселка. Благо, что живут здесь те, кто много помнит и кому есть что рассказать молодежи. Работала строительная организация. Мы вот тут кругом очень много построили в Сарате. Построили банк, жилые дома построили по Каликово, по Мира 2 дома, по Котовского там 4, по Октября несколько домов построили, в колхозах строили. Ну все, поселок раньше, ну я помню его еще с детства, когда мы еще с отцом приезжали сюда, здесь жили немцы культурные, было село очень чистые, культурные немцы, вообще соблюдали чистоту, порядок, вот такой. Тут рынок был большой, районный, магазины были. В Сарате подрастает любознательная молодежь. Почти все, кого мы встретили в этот день, знают о том, где и как зарождалась их родная Сарата. Днем рождения, Сарата! А ты знаешь, кто основал Сарату, историю Сараты? Да, пастор Линдл. Ну, он был сам немцем, он построил кирху здесь и вот колодец. Скажи, насколько важно вот нам, вам, молодым людям знать историю, знать свои корни? Ну, важно, потому что сам с родного поселка, и я забочусь как бы о нем. Я хочу поздравить Сарату с днем рождения и всех тех, кто живет на этой земле.
Особый интерес саратцев вызвало проведение в стенах кирхи научно-практической конференции, посвященной 500-летию реформации и дню рождения поселка. Внимание участников конференции было представлено несколько докладов. Пастор Георгиев рассказал о влиянии реформации на развитие мировой цивилизации. Автор книги «У истоков Сараты», исследователь истории поселка Петр Узунов, остановился на реализации реформаторского апостольского проекта христианской громады при основании Сараты. Методист, заведующая районным историко-краеведческим музеем Любовь Клим, рассказала о возможных перспективах туристического развития поселка. А ее коллега, директор Белгород-Днестровского краеведческого музея Татьяна Белая, остановилась на страницах летописи немцев переселенцев. Более того, Татьяна Павловна в этот день презентовала оригиналы важных документов, связанные с жизнедеятельностью основателей Сараты. Она привезла их всего на пару часов, и они вызвали большой интерес у участников конференции. С кратким обзором архивных документов из истории немцев-бессарабцев ознакомил присутствующих директор Одесского института этнических исследований Алексей Келлер. Он призвал и руководство поселка, и историков, и молодежь создавать и реализовывать международные проекты с целью привлечения сюда инвестиций и открытия новых исторических фактов. Нам есть еще над чем работать. Многие документы все еще ждут своей исторической расшифровки. Завершил свой доклад Алексей Келлер. Литературу об истории поселка презентовала слушателям библиограф районной библиотеки Татьяна Рубаха. Исторические факты органично перекликались с воодушевленными исполнениями местного хора. Одна из его участниц рассказала нам о роли великого дела, которым она занимается. Сюда я приходила с детства. Сколько я себя помню, меня родители сюда приводили. Что она мне дает? Душевное спокойствие и радость от того, что я могу послужить для Бога. После конференции мы прошлись по поселку в поисках следов немецких колонистов. Здесь их много. Правильная планировка улиц, добротные дома, но есть и печальные факты. Эта кованая арка времен основателей поселка сейчас находится в жилом доме, который давно не ремонтировался и уже потерял свою привлекательность. А это руины знаменитой школы Вернера, евангелической учительской семинарии, которая была первым немецким учебным заведением для подготовки учителей во всей Российской империи. Здание этой школы могло бы стать ценным памятником архитектуры и местом для туристических остановок, но нет. Халатность и безответственность прежних руководителей поселка оказались сильнее двухвекового отрезка времени. Сегодняшний мэр поселка Анатолий Негодяев планирует законсервировать и сохранить останки школы Вернера, прилегающую территорию облагородить, а небольшую часть отдать под строительство домов для приемных детей. Они не боялись трудностей, и благодаря большому труду, настойчивому труду, они преодолели все испытания, выпавшие на их пути, благодаря вере, любви и, безусловно, добру. И очень бы хотелось, чтобы мы, сегодняшнее поколение, вот это восприняли и уже применили к нашим условиям жизни. Все зависит от нас. У Сараты действительно есть уникальное прошлое, и его детальное возрождение может стать новым толчком для прогрессивного развития поселка. Время на камнях истории строить дом светлого будущего. Сегодня, завтра уже может быть поздно.